Всім вітання, друзі! Я маю фінальні новини у своїй справі з ОІФ. І їх не дуже так і багато, тому цей сюжет буде досить такий короткий. Бо минулий сюжет був досить таки резонансний, і було дуже багато коментарів. Багато хто в коментарях писав мені, що я дарма витрачаю час, що система завжди права, або що мені просто варто було знятися з обліку ВМС і не провокувати конфлікт. Але я досить таки швидко отримав офіційну відповідь від ОІФ. Мій статус змінено на «Entschuldigt abgemeldet», тобто відрахований з поважної причини. Це означає, що державна інстанція офіційно визнала, мої дії були правомірними, а обставини поважними. І в цьому випуску я хочу також відповісти тим, хто вважає, що захист своїх прав – це прояв невдячності до країни, яка нас прийняла. Дехто радив мені бути гнучкішим або навіть їхати додому. Моя ж позиція досить таки зрозуміла і проста. Справжня інтеграція в європейське суспільство – це не сліпа покора будь-якій усній вимозі клерка. Це життя за законом. В Австрії право на оскарження та людська гідність Menschenwürde – це фундамент держави. Коли я вимагаю письмового обґрунтування замість усного тиску, я поводжуся як громадянин, який поважає австрійські правила гри. Вдячність за прихисток не означає відмову від правового захисту, який ця сама країна нам і надала. Багато порад було про те, що простіше підлаштуватися під збій у системі. Але ми маємо зрозуміти, моя реєстрація в ВМС з 27 серпня 2025 року – це мій офіційний статус шукача роботи. Приховувати його або скасовувати лише тому, що школа не хоче розбиратися з паперами – це шлях до нових проблем у майбутньому. Як бачите, мені знадобилося лише кілька тижнів і 2 грамотних листи, щоб система визнала помилку. Тепер мій шлях до нового курсу чистий, без жодних тіней у моїй справі. Також хочу подякувати всім, хто ділився досвідом про Кліматікет, про особливості проходження лікарської комісії та просто підтримував мене. Навіть критичні коментарі допомогли мені краще відшліфувати свої аргументи. Ми всі тут проходимо свій шлях інтеграції. І мій досвід показує, австрійська бюрократія – це не стіна. Це машина, з якою можна і треба спілкуватися мовою документів. А для тих, хто боїться або не хоче, або йому ліньки качати права, звісно, я про качання прав в правовому полі, а не приходити з розпальцованими пальцями і казати, що ви мені все тут должны. То пам'ятайте, що ОІФ сам надав мені в цій відповіді контакти для майбутніх питань і запросив до подальшої співпраці. Жодної війни чи чорних списків не існує, якщо ви дієте в межах закону. Не бійтеся бути суб'єктами права. Дякую вам за увагу, йдемо далі. До побачення, зустрінемось.